Почали змагання о 13-й годині у спортивному комплексі Тернопільського педагогічного університету. Сьогодні протягом дня боротимуться учасники 2002-го, 2003-го років народження та 2004-го, 2005-го років народження, каже директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби Андрій Телебан. Сьогодні ми боремося до фіналу, це десь по 4 сутички буде, і на завтрашній день фінали за третє місце і за перше місце, і потім нагородження і роз'їзд команд. Турнір масовий, турнір по якості сильний, так що це буде великий плюс для тих дітей, які займаються греко-римською боротьбою. Тернопільський борець Максим Радик готується до змагань у ваговій категорії 44 кілограми. Конкуренція дуже сильна, дуже тяжко буде вигравати і, надіюсь, виграю. Зараз у ваговій категорії 60 кілограмів змагаються Внученко Анатолій, місто Вінниця, та Остапів Влад, місто Тернопіль. Перемоги невеликі, але буду стремитись до більших перемог. Завдяки чому ти так швидко переміг? Не знаю. З Божою допомогою. Просто суперник був слабіший, ніж я. Турнір є одним із етапів підготовки до чемпіонату України, каже суддя міжнародної категорії Олег Собчук. Мета турніру загальна, щоб дітки чим побільше поборолись, тому проводимо по правилам до 2 поразок. Кожна дитина побореться, побачить, і велика кількість, майже 300 чоловік, тому задоволення буде, і батьки, і тренери отримають. Завтра, вже ближче до обіду, визначаться найсильніші, приймають участь декілька призерів чемпіонату Європи вже серед молодших юнаків і чемпіони України до 15 років. Тому буде цікаво. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.